Привіт, друзі! З вами знову Сергій Притула. Традиційно на початку я попрошу вас натиснути дзвіночок та підписатися, лайкнути відео, якщо воно вам сподобається, а я маю надію, що так воно і трапиться. Нещодавно зловив себе на думці, що давненько я не звітував вам про наші з вами волонтерські потуги неармійського характеру. Власне, для забезпечення таких проєктів мною у березні місяці був створений аккаунт на Патреоні, на який підписалися сотні з вас. І це дало можливість допомагати тим, хто цього потребував у той чи інший період. Двома головними проектами за період з березня по жовтень стали забезпечення наших лікарів захисними костюмами. Ми придбали з вами понад 1200 комплектів, а також ремонт приміщення УТОСу. Тут, в принципі, коли останній раз ремонт робився? Я тут працюю 5 років, за 5 років перестраю, все роблю. Тут воно було, він робився, мабуть, в 68-му році, коли здався дом. Від початкового плану ремонту кількох кімнат, санвузла та душової довелось в процесі ремонту відмовитися, позаяк весь перший поверх був достатньо убитий. І тому ми відремонтували його повністю. Ну що, друзі, в нас тут, як і було обіцяно, квітка. Зокрема, я зараз пересуваюся коридорами першого поверху приміщень УТОСу на Леоніда Первомайського. Залишилися маленькі штрихи. Ось тут буде кухня. Ну, хто пам'ятає попередні там відео, де ми викладали, як це все виглядало ще півроку тому, той зможе відчути різницю. На що було витрачено 930 тисяч грошей, які пожертвували ви, ну і моя родина. Бо, як і обіцяв, скидаємось разом. Тут вам, до речі, подякували. Я дуже вдячна всім людям, які долучилися до Патреону Сергія Дмитровича Притули, які допомогли нам зробити таку красу в нашій редакції, зробити ремонт першого поверху. Окрім цього, ми ще допомогли Центру активної реабілітації на $4000. Пчолкіна. Привіт! Привіт. Розказуй, будь ласка, що це таке отут? Тут у нас буде офіс громадської організації груп активної реабілітації. Ну а зараз детальніше про те, куди йшли гроші у листопаді. Отже, ГО інвалідів – родина. Є діти з тяжкими комплексними порушеннями розвитку, які не відвідують жодного навчального закладу. Саме такими дітьми і опікується реабілітаційний центр «Родина». Я знайомив вас із цим центром у жовтні, і ми домовилися, що допоможемо їм у створенні сенсорної кімнати. Ця кімната вкрай необхідна для сенсорного розвантаження вихованців центру. Більшість дітей, якими опікується «Родина», мають сенсорні порушення розвитку, аутизм, поведінкові розлади. У цій кімнаті вони можуть відчути себе у безпеці та упорядкувати емоційний фон. В листопаді 100 тисяч гривень були передані на ремонт цієї кімнати та на придбання відповідно необхідного обладнання, яке нам з хорошою знижкою забезпечила компанія Vema Kids. Ремонт допомагають робити волонтери з організації БУР, і закінчення ремонтних робіт ми очікуємо з дня на день, про що обов'язково відзвітую у наступних відео. Також у листопаді був підписаний договір про надання допомоги на статутну діяльність організації у розмірі 30 тисяч гривень. Тобто кожного місяця з Патреону на родину буде перекидатися ця сума, яка стане таким собі бонусним фондом до зарплат спеціалістів, які працюють у центрі. Таким чином ми з вами допоможемо уникнути відтоку кадрів. І це круто. Також у листопаді ми допомогли фонду «Запорука» і, зокрема, центру «Дача». «Дача» – єдиний в Україні центр, у якому онкохворі дітки проживають абсолютно безкоштовно разом із своїми родинами в період лікування в інституті раку. Як показує практика, дітки набагато успішніше борються із недугом, коли перебувають не у лікарняних палатах, а з мамою, з татом, братиком чи сестричкою у затишних домашніх умовах. Зараз «Дача» знаходиться у орендованому будинку, але фонд успішно добудовує власне приміщення. Про це я колись ще вам обов'язково розкажу. Був на будівництві, все рухається в активному темпі. Фонд «Запорука» є одним із небагатьох в Україні на рівні з фондом «Таблеточки» чи фондом «Твоя опора», які пройшли всі можливі і неможливі етапи перевірок для того, щоб отримати короткий номер для донатів. З будь-якого мобільного телефону ви можете відправити повідомлення на короткий номер 88077 і з вашого рахунку на потреби фонду буде списано 10 гривень.
Єдине виключення – це контрактні абоненти, вони не можуть відправляти. В листопаді ми з вами перерахували на потреби фонду 134 тисячі гривень. Ці гроші пішли на придбання хірургічних інструментів для обробки кісткового каналу, зокрема для дитячого відділення Національного інституту раку. Інструменти вже там. Повна вартість комплекту 296 тисяч, тобто ми з вами фактично добили нестачу. Ще один проект, який ми здійснили у листопаді, це співпраця з громадською організацією Культурно-просвітницький центр Салим. Зокрема, ми долучилися до створення цікавого проекту, який має назву Lighthouse Макарів. Це перший проект такого формату для дітей з інвалідністю в Україні і, зрештою, перший реабілітаційний центр у Макарівському районі. У даній місцевості проживає близько 170 дітей з інвалідністю. І, власне, фішка цього центру, так само як і дачі, полягає в тому, що дітки можуть приїжджати туди разом із своїми родинами. Центр надає свої послуги для дітей з інвалідністю абсолютно безкоштовно. Усі витрати покриваються благодійниками та партнерами. Такими партнерами в листопаді стали і ми з вами. Для потреб цього центру в листопаді ми перерахували 167 тисяч 400 гривень. Ці кошти пішли на придбання та монтаж електропідйомника для інвалідних візків. А також ми придбали електрогенератор, який забезпечить безперебійну роботу цього підйомника. Ми будемо і далі з вами звертати увагу на подібну діяльність таких громадських організацій чи благодійних фондів і будемо посильно їм допомагати. Проте, окрім цього, я б дуже хотів скеровувати частину коштів, які ми збираємо на Патреоні, у ще один дуже важливий сегмент. Це культурно-освітня царина та розвиток україномовних проєктів у різних сферах. Гуманітарний сектор в Україні кульгає на обидві ноги і є дуже багато ділянок, які потребують фінансової стимуляції. Починаючи від підтримки україномовних науково-просвітницьких ресурсів і до боротьби з російським контентом в українському сегменті Ютубу. Я представлятиму вам ці проекти по мірі їх формування з віртуальних у реальні плани. І ми будемо і далі робити Україну кращою. Для того, власне, цей Patreon і створювався. Я щиро дякую вам за підтримку. Посилання на мій Patreon ви знайдете у описі під цим відео. Там саме, власне, ви знайдете і реквізити тих благодійних організацій та фондів, про які я розказував у цьому випуску. Дякую вам за увагу. Тримаємося купи. З вами був Сергій Притула. З вас лайк, підписка і дзвіночок. До нових зустрічей.